Більше 10 років в обласному центрі йде мова про будівництво притулку. За цей час змінювалися керівники, а от повноцінного дому чотирилапі не мають і досі. Стерилізатор тимчасового тримання «Добро» у Дубово прихистив у себе більше 50 собак. Однак ні корму, ні вольєрів для вухатих безхатьків не вистачає. До того жителі мікрорайону неодноразово скаржилися на гавкіт та завивання собак. Міська влада визнала, собак треба переселити, однак місце для нового притулку досі не обране. На даний час нам треба далі робити або розбудовувати. Якщо там ми не можемо розбудовувати, нам треба якусь іншу ділянку. Ділянки немає, значить ви, депутати, маєте зібратися з нами, з громадою. У нас є пропозиції, у нас є якісь бачення, ви маєте виставити якісь бачення, і ми маємо разом рішити. І ми вже навесні маємо будувати той притулок, вже скільки можна, як то кажуть, на цю тему піднімати. Наразі у міській раді розглядають декілька варіантів розташування притулку. Серед найбільш пристосованих до такого місця – земельні ділянки у Лезневу та на вулиці Заводській. У нас є кілька варіантів. Переважно ми дивимося ті території, які ще були вільні, і вони були розташовані ближче до промислових зон, подальше від житлової зони. На сьогоднішній день у нас є кілька варіантів. Це в Дальніх Гречанах, в районі промислової зони по вулиці Заводській, в районі колишнього м'ясокомбіната і в районі Лезнево біля очисних споруд. Вольєри для собак могли би розміститися і у мікрорайоні Гречани. Місце у промзоні розглядали міські обранці на комісії. Однак власник м'ясопереробного цеху, що знаходиться поряд, висловився проти такого сусідства. Тож тепер депутати та волонтери мають знайти альтернативне місце для майбутнього будівництва. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».